Вечір добрий, 18 у Києві, час новин на Інтері. До вашої уваги вся важлива інформація станом на цю годину. Я Ганна Голунай. В американському Бостоні триває масштабна спецоперація з пошуку підозрюваного у скоєнні теракту під час марафону. У ці хвилини місто паралізоване, деякі квартали оточені армією та поліцією. Вони прочісують кожен квадратний метр мегаполіса. Не працює метро та громадський транспорт. Агентство з Нацбезпеки США офіційно підтвердило імена підозрюваних. Це брати Царнаєви з Дагестану. Старший, 26-річний Тамерлан, загинув під час стрілянини. Молодший Джохар зараз переховується, йому 19 років. У Бостоні та передмістях запроваджено надзвичайний стан. Теракт стався під час марафону у понеділок. Троє людей загинули, 180 поранені. Ми закликаємо людей сховатися в безпечному місці, іншими словами, закритися удома і нікому не відчиняти двері, окрім правоохоронців, спершу встановивши їхню особу. Після бостонського теракту паніка охопила і багатьох українців. У Дніпропетровську, наприклад, почастішали випадки звернення до психіатрів та психологів. Люди занепокоєні, що вибухи можуть статися в їхньому місті і бояться виходити на вулицю. У зв'язку з цим в обласній лікарні навіть відкрили гарячу телефонну лінію з психологічної допомоги. Лікарі кажуть, були змушені це зробити через велику кількість пацієнтів із симптомами панічного страху. Именно на следующий день после взрыва начали звонить нам. Они боятся выйти на улицу, гулять с детьми. Они обходят урны 10-й дорогой. То есть это масса симптомов, которые сегодня говорят о той депрессии, которая, к сожалению, у некоторых людей присутствует. Майже рік тому, 27 квітня, Дніпропетровськ пережив свій теракт. Тоді одна за одною у місті вибухнули 4 сміттєві урни, до лікарень потрапила 31 людина. Верховна Рада не змогла відправити уряд у відставку. Для прийняття такого рішення опозиції не вистачило 36 голосів. Хоча затиснули і більшість комуністів, і частина позафракційних депутатів. У «Батьківщині» та фракції «УДАР» не проголосували по 7 народних обранців. Наступного разу парламент зможе повернутися до цього питання не раніше, ніж за півроку на наступній сесії. В цього уряду немає ні бачення розвитку економіки, ні плану. І саме тому протягом останніх 3 років жодного разу Кабінет міністрів України не вніс до парламенту програму дій уряду. Це є пряме порушення Конституції, і цей уряд не має права виконувати свої конституційні функції. Яку відповідальність ви будете нести за ті провокаційні висновки і прогнози, які і сьогодні озвучувалися в цій залі? Я закликаю продемонструвати Україні і світу, що ми здатні згуртуватись заради великої мети. Артисти без сцени. Минулої осені ми розповідали про ремонт у столичному палаці культури «Дарниця». Там уперше за півстоліття вирішили капітально відремонтувати глядацьку залу. Та замість 3 місяців роботи затягнулись на цілий рік. Чому й досі на сцені замість артистів будівельники, з'ясовувала Людмила Горбач. Які іграшки на стільцях, глядачі поки що єдині у цих танцюристок. На справжній сцені більшість дівчат не виступали ніколи. Підніміть, будь ласка, ручку, хто танцював минулого року на звітному концерті на сцені. У глядацькій залі будівельники обіцяли навести лад ще минулого літа, та навіть у жовтні все виглядало ось так. А це тодішня обіцянка чиновників. До зими маємо завершити ці ремонтні роботи. Будівельники так і перезимували у глядацькій залі. Артисти і досі не знають, коли на сцені будуть вони, а не будматеріали. Пояснити все береться директор будівельної організації. Ремонт закінчиться, коли він закінчиться. На даний час не можу сказати, коли він закінчиться. Ремонт зали мав обійтися у 1,5 мільйона гривень. Зал готовий відсотків на 80, проте будівельники кажуть, за свою роботу отримали не більше половини обіцяних грошей. Тепер погрожують взагалі покинути все це і повернутися лише коли відновиться фінансування. Тепер адміністрація не може перерахувати ні копійки, бо на 2013 рік гроші на ремонт взагалі не передбачили. Чиновники кажуть, потрібно вносити зміни до бюджету. Тепер ми чекаємо, як подадуть на сесію Київської міської ради.
відповідне рішення, як наші депутати київські проголосують за це рішення. У Палаці культури зараз пора концертів. Колективи за свій кошт винаймають зали в інших закладах. А от Настя свій повітряний номер може показати лише в спортивній залі Дарниці. Для виступів циркової студії необхідні спеціальні кріплення на стелі, які були на сцені до ремонту. В інших закладах їх немає. Людмила Горбач, Андрій Костюк, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер». Цієї суботи українці візьмуться за граблі та лопати. В країні відзначатимуть День довкілля. Про бажання вийти на суботник вже заявило майже 100 тисяч українців. Про це звітують волонтерські організації. Вони планують очистити від сміття щонайменше 200 населених пунктів. Приєднатися до прибирання може кожен охочий. Виїхати з Києва на травневі – місія не здійснена. Охочих залишити столицю на свята так багато, що залізниці не вистачає потягів. Вже зараз квитків на південний та західний напрямок не знайти. Василь Зима про шанси купити квиток та альтернативу залізничному транспорту. Виїхати на південь чи захід на травневі вже практично нереально. Залізничники кажуть, через те, що і Великдень, і травневі свята збіглися за часом, охочих у кілька разів більше. Пустили 24 додаткових потяги на 107 рейсів. На 30 апреля у нас предложено в западном направлении 13 тысяч мест, из них порядка 1500 мест сейчас есть в свободной продаже. Если брать крымское направление, на 30 число предложено 7500 мест, порядка 700 мест есть еще. На додаткові потяги 80% квитків уже продали. Сергій хоче 2 травня поїхати у Крим. А Сімферополь? А Сімферополь є дополнительний поїзд 21:48. Це на 1 мая? На 1 мая. Завтра і цих квитків може вже не бути, кажуть у касі, адже бронюють місця в основному через інтернет. Слава Богу, інформація реальна. Тобто те, що показується на екрані, то реально є в касах. Не вдасться поїхати з комфортом і на захід, пропонують плацкарт. Це у кращому разі. Верхні міста. Тільки верхні, нижніх немає вже, так? Утім, якщо дуже хочеться поїхати, а квитків немає, не варто впадати у відчай. Якщо на поїзд квитків дістати не вдалося, ви зможете дістатися до пункту призначення на автобусі. От, скажімо, до Коваля квиток коштує 130 гривень. Дороги, кажуть, не дуже добрі, але автобуси комфортні. З телевізором і кондиціонером. Водії кажуть, можна доїхати і до Львова, і до Кам'янця-Подільського, і на південь є маршрути. Щоправда, комфорту у дорозі вони не гарантують. Дорога так собі. Можна було краще. А можна ще сподіватися на те, що хтось здасть квиток. Олександр каже, варто просто частіше перевіряти інформацію в інтернеті або ж чергувати біля кас. Василь Зима, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». Зважування чемпіона Європи за версією WBO у суперлегкій вазі Сергія Феченка та іспанця Каріма Ель-Озгарі пройшло у Харкові у переддень двобою. Обидва боксери важать трохи більше 63 кілограмів. За словами Феченка, аби бути у формі, йому довелося за місяць схуднути на 7 кілограмів. Пряму трансляцію бою на телеканалі «Інтер» дивіться 20 квітня о 23:30. І у нас наразі все. Більше дивіться у подробицях о 20-й. Що там буде цікавого, знає Володимир Андрієвський. Подготовка итогового выпуска новостей в самом разгаре. Меньше чем через 2 часа мы встретимся в прямом эфире Интера. Сейчас коротко о некоторых темах выпуска. Почему сегодня судебное заседание по делу Щербаня так и не состоялось? Какова история создания и какие методы работы контрразведки СМЕРШ? А кольцуют ли Кличко младшего? Отже, не пропустіть. Ну, а я бажаю вам гарного настрою, чудових вихідних. І з понеділка у цій порі для вас працюватиме Ольга Бондарчук. На все добре.